Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В мережу знову потрапили дуже цікаві знімки чергової спроби Петра Порошенка пропіаритись на темі війни. Багато людей вже чули історію про відомі 14 спартанів, які Сивочолий придбав для ЗСУ. Точніше, про один спартан, адже на фронт він доставив лише один, а де решта 13, так нікому і не відомо. Проте цей раз мова буде йти про інше. Так ось, на фото, опублікованих у одному телеграм-каналі, видно, як же готують піар-ролики про Петра і 2 мільярди пожертв. Це було, можна сказати, свято самолюбування. На фото зображені 5 військових автомобілей, кунги відкриті, драбини спущені, щоб що? Колеса складені у незрозумілі пірамідки, тут взагалі Фрейд курить, коптер уже запущений, картинка ж має бути об'ємною. В голові виникає лише одне питання – для чого весь цей цирк? Ну от справді. І чи по логіці Петра Олексійовича та його команди, якщо не викласти відео в мережу, аби його побачили мільйони про те, що він ось такий молодець купив автомобілі для ЗСУ, то це не буде вважатись допомогою нашим бійцям? Невже це так важливо пропіаритись на такій болючій для всіх українців темі? Темі війни. Є безліч звичайних людей та волонтерів, котрі закупляють різну техніку та зброю для наших воїнів. Але ж вони не знімають прямо зі знімальною групою та виставленими, незрозуміло для чого, колесами відео. Та й в цілому, певно, кожен українець всім, чим може, допомагає нашим військам. Але ж ніхто не піариться на даній темі так, як Порошенко. Складається враження, що у подібних вчинках більше власних корисних цілей, аніж прагнення справді допомогти нашим бійцям. Безліч людей роблять дуже багато для ЗСУ. Проте взагалі мовчать про це, адже допомога нашим військовим заключається в якнайшвидшій доставці озброєння на фронт. Але ж ніяк не в тому, аби про це всім розповідати. Проте Петру Олексійовичу це не знайомо, адже замість того, аби доставити ті автомобілі відразу після закупівлі на фронт, він ще має попозувати на відео на фоні них. Одне діло викласти звіт про те, що зібрані народом кошти справді пішли на добру справу і вже поїхали відразу на фронт. А інше діло зробити з допомоги військовим якусь виставу. І на тому все, як от було зі спартанами. Гучних заяв було багато, а де ж вони на ділі? Загалом Порошенко, як завжди. Проте мережу сколихнула ще одна досить скандальна новина. Якраз про однопартійця Сивочолого – Гончаренка. Якщо коротко, то він заблокував прийнятий Радою закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення непорушності майнових прав. Це була відповідь на аналогічні дії нардепа від партії «Голос» Володимира Цабаля. Про це у себе в телеграм-каналі повідомив Гончаренко. По факту, то це ніщо інше, як типове зловживання службовим становищем, тому що він не просто заблокував закон з якимось обґрунтуванням. Він відверто зізнався, що заблокував саме для того, щоб вимагати прийняти його закон. Цей закон був прийнятий Радою в середу схожою постановою, якою заблокував Цабаль законопроєкт про виплати 30 тисяч гривень всім представникам Сил безпеки та оборони, я заблокував прийняття цього рішення. Для розблокування потрібно виносити на голосування в Раді. Як думаєте, яке рішення буде винесене першим? Про виплати військовим чи це? Написав Гончаренко. Після таких дій Гончаренка назвали терористом, який безпідставно блокує законопроєкти. Саме таку думку в соцмережах висловив нардеп Ігор Фірс. Ось такими методами діють терористи. Захоплюють полон своїх громадян та вимагають викуп. Депутат від ЄС Олексій Гончаренко заблокував підписання та набрання чинності антирейдерського санкційного законопроєкту. Підстава – ви блокуєте одне – доплати військовим, а я заблокую інше – антирейдерський. Законність та підстави тут зайві. А може все простіше? Треба щось рейдернути або продати під санкціями, а закон заважає? Методи терористів або рейдерів, зазначив Фріс. До чого ж тут рейдерство? А може до того, що троюрідна сестра Гончаренка заарештована у резонансній справі про захоплення землі в курортному селищі Затока Одеської області? Крім того, у справі змішаний її чоловік Микола Дерев'янко, який є депутатом Одеської обласної ради. На підставі сфальсифікованої документації вони разом реєстрували право власності за підконтрольними особами у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Та може і справді Гончаренко уже не знає, що й робити, аби прикрити сестру, і через це почав перешкоджати нормальній роботі Верховної Ради. Дивлячись на те, що зараз коять деякі нардепи, взагалі складається враження, що вони не розуміють та не знають свої обов'язки. Адже те, що вони коять, ніяк не можна назвати нормальною поведінкою народного депутата. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.